Готують обід, збирають гуманітарку, шиють бронежилети та допомагають коштами. Війна Росії проти України зірвала з багатьох маски. На захист рідної землі стали десятки вітчизняних зірок. На боці миру та правди – і зірки голівудські. Чим і як допомагають – далі у сюжеті. Ще два тижні тому українська співачка та зірка відомого чоловічого глянцю Даша Астаф'єва планувала концерти і записувала пісні. Сьогодні чистить картоплю для хлопців із ЗСУ. Катя, пойдем чистить картошку. Тут і без нас справиться. Солістка українського рок-гурту The Hard Kiss Юлія Саніна допомагає медикаментами. Телеведуча Леся Нікітюк відкрила координаційний центр прийому переселенців у Хмельницькому. А фонд Маші Єфросініної збирає кошти та надає дітям, які постраждали від війни, безкоштовну психологічну допомогу. Наш фонд об'єднався з центром психологічної допомоги «Равновесія», допомоги дітям. Тому, будь ласка, у кого зараз діти сильно травмовані, сильно травмированы происходящим, если вы заметили изменения в их поведении, если разорвались бомбы на их глазах, если дети замолчали, если поведенческие отклонения сильно интенсивные, заполняйте, пожалуйста, эту Google форму, мы будем предоставлять вам бесплатные психологические консультации для того, чтобы выводить ваших детей из этого состояния. Замість розкішних вечірніх суконь дизайнер Андре Тан разом зі своєю командою шиє бронежилети та фліски. А шоумен та ресторатор з Одеси Даніель Салем надає медичну допомогу людям та підтримує їх. Будемо тримати оборону тут, в Одесі. З одеситами, ті, хто в центрі. Інакше ніяк. За нами правда. Фронтмен гурту «Тік» Віктор Бронюк взяв до рук зброю і записався до лав тероборони. І в такий важкий для країни час підтримує народ патріотичними піснями. Послухай, куме, друже й брат, давай піднімемо автомати. Ще буде час посвяткувати, а поки треба воювати. За бабу Віру і тьотю Люду, за всіх, кого я не забуду. За тих, хто смаже і пече, хто ворога бере в кільце. За ТРО і ППО, за те, що буде і було. За привіда і погранців, за наших мужніх матусів. Підтримують Україну і зірки Голлівуду. Так, найбільшу суму у 10 мільйонів доларів Україні надіслав актор Леонардо Ді Капріо. Адже його бабуся за материнською лінією родом з Одеси. Відома авторка Джоан Роулінг надіслала понад мільйон доларів. Таку ж суму пожертвувало і подружжя Вікторія та Девід Бекхемів. А ще організувала збір коштів для постраждалих від війни дітей. Ситуація в Україні розвивається з жахом та невірою. Ситуація в Україні справді несамовита. Матері змушені тікати разом з дітьми. Сім'ї в розлуці. Дітей висмикають із ліжок. За одну ніч вони стали біженцями. Вікторія та я пожертвували від імені нашої родини, аби допомогти. Будь ласка, приєднайтесь до мене в підтримці ЮНІСЕФ і додайте стільки, скільки можете. Американська актриса українського походження Міла Куніс та її чоловік, актор Ештон Кутчер, пожертвували 3 мільйони доларів на гуманітарну підтримку Україні. Про це вони повідомили у соцмережі. Я народилася у Чернівцях в Україні у 1983 році і переїхала до Америки у 1991 році. Завжди підтримувала та пишалася Америкою. Я люблю все, що у цій країні і що з нею пов'язано. Але сьогодні, як ніколи, я пишаюся, що я українка. Не стали осторонь до проблем мужнього народу і акторські подружжя Райан Рейнольдс та Блейк Лавлі. Відкрили збір коштів для українських біженців та обіцяють подвоїти будь-яку зроблену пожертву. Ми з чоловіком подвоїмо кожен долар, який ви пожертвуєте, аж до мільйона. Верховний комісар з прав людини працює і допомагає понад 50 тисячам українців, які були змушені покинути свої домівки менш ніж за 2 доби. У співпраці із сусідніми країнами він надає допомогу, рятує життя, захищає ці сім'ї. А от соліст гурту «Рамштайн» Тіл Ліндеман на берлінському вокзалі зустрічає українських біженців та розселяє по готелях. Нас багато, з нами весь світ, тримаємося разом. Перемога не за горами. Мужності та сили вам бажає Вікторія Вахрушина. Open News, телеканал відкритий.